шановні депутати, доброго дня, присутні. Я бачу, що вибори почалися, вони тривають, оскільки, в принципі, дуже багато виступів. Вони в той чи інший спосіб були пов'язані вже з виборчою кампанією, яка йде. Чомусь не дивно, що ці питання чомусь не піднімалися раніше, чомусь зараз треба тут виходити і намагатися піаритися на стінах тої установи, де повинні відбуватися певні робочі дії. Це перше. Друге. Я хочу сказати, що проблема питної води, вона пов'язана з тим, це з поводженням з певними побутовими відходами також. І у нас є проблема в нашій області в тому, що у нас недостатньо підприємств, які займаються переробкою цих відходів. Їх немає. У мене є інформація, що ряд підприємств блокуються, які планують займатися переробкою даних відходів. Більше того, сьогодні, ідучи на пленарне засідання, на яке я записався вчора, зареєстрував, для того, щоб дотриматися вашого регламенту, який ви приймали, всупереч закону про місцеве самоврядування в Україні, а цей закон визначає вашу діяльність Житомирської обласної ради, органу місцевого самоврядування. А в пункті 17 статті 47 я ще раз вам нагадую, там чітко написано, що будь-хто має право безперешкодно відвідувати засідання постійних комісій та пленарне засідання. Сьогодні, прийшовши в ваше приміщення, мене не допускали. Я більше 5 хвилин вимушений був чекати, поки вирішиться це питання. Я перепрошую, панове. Я хочу зазначити те, що на початку сесії раніше були виступи громадськості. Раніше був бардак тут. Я не популіст. Я теж не був депутатом. По суті, я після сьогоднішнього інциденту ми будемо подавати судовий позов. Коли мене сьогодні не пускали? Я вам сесію хоча раз зливав, я вам сесію зливав. Пане Сергію, ще раз. Зараз я Руслан Миколаївич, це Микола Станіславович. А зараз за цю хвилину замінований наш медінститут. Ні, це відповідь на ті запити, які звучать тут. Шановні, я буду готувати судовий позов стосовно вашого приводу. Дякую. Кременів Володимир. І завершуємо на цьому останній виступ.